Децентралізація надала широкі можливості місцевому самоврядуванню, але в умовах війни на громади покладені ще й додаткові зобов'язання. А це, зокрема, розбудова комплексних ветеранських програм та проєктів, робота з внутрішньо переміщеними особами та допомога армії. Закривати поточні потреби та планувати майбутнє громадам вдається за рахунок європейських партнерів, каже голова профільного парламентського комітету Віталій Безгін. Нині в Україні укладено 1600 угод муніципального та регіонального партнерства, які відкривають нові можливості співробітництва вітчизняних та європейських громад. Утім, цього катастрофічно мало. Ми маємо бути свідомі того, що і в цьому році, і в наступному, і в роках після повномасштабної війни грошей всередині держави більше ставати не буде. Субвенцій більше ставати не буде. Нам треба розуміти, що єдиним основним джерелом наповнення, в тому числі місцевих бюджетів, стануть програми міжнародної підтримки, і це в тому числі майданчик по підготовці до роботи з європейськими фондами. Щодо учасників заходу, то найактивніше співпрацюють із європейськими партнерами Вінниччина та Черкащина. Зокрема, у Черкасах європейські грантові кошти залучають, зокрема, для реалізації енергоощадних програм. Про це сказав міський голова Черкас Анатолій Бондаренко під час круглого столу «Міжнародне територіальне співробітництво органів місцевого самоврядування, стан та перспективи розвитку, функціонування інституту старост в умовах подолання викликів воєнного часу». Захід організував комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Сьогодні встановлюється 7 нових когенераційних установок, і ми фактично можемо забезпечити роботу котелень і безперебійну подачу теплоносія. Якраз цим питанням, зокрема з нашим комунальним підприємством «Теплокомунерго», займаємося близько 5 років. Тому що в нас когенераційні установки, вони працюють надзвичайно вже давно. Ми маємо відповідні ліцензії, продаємо навіть електроенергію в єдині енергетичні системи. Ми сьогодні налагодили партнерські стосунки, наприклад, з 2 німецькими містами, з містом Білефільм, з районом Штайнфурт. Налагоджуємо стосунки з нашими польськими партнерами. Ми рухаємося до Європи, і наше завдання якраз працювати, налагоджувати співпрацю, обмінюватись досвідом. Відбудова шкіл та дитячих садочків, лікарень, відновлення об'єктів критичної інфраструктури, зруйнованих внаслідок повномасштабної війни та обмін фахівцями – це також можливості для українських громад у рамках конкретних проєктів Європейського Союзу, кажуть народні депутати. По питанню транскордонного співробітництва я хочу сказати, що нам не потрібно недооцінювати міжмуніципальні зв'язки. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, от якраз міста-партнери – це були перші оті донори, які допомогли нам гуманітарною допомогою. І комунальна техніка, і пожежні машини, і швидкі допомоги – це все йшло на міжмуніципальних зв'язках. Тепер треба це зберегти, розвити і систематизувати. Громади центральної, східної і південної України, на жаль, мають мало партнерів, тому ми активно просуваємо те, що ми повинні через громади західної України наші громади підтягувати і таким чином вирівнювати їх на шляху до євроінтеграції, до участі в проєктах і грантах. Сьогодні ми запропонували такі тристоронні угоди або співпраця з нашими громадами Волинської області. І фактично вже 5 липня ми з громадами Одещини, Херсонщини, Волині і Рівненщини будемо підписувати такі тристоронні угоди на теренах Волині з Литовською Республікою. Аби реалізовувати двосторонні проєкти, у більшості громад нині бракує відповідних фахівців, кажуть представники місцевого самоврядування. Щодо ситуації грантових історій на рівні держави і на рівні громад. Так от, ми стикнулися з тією ситуацією, що сьогодні фахівців дійсно дуже важко знайти, які комунікують з іншими грантами, фондами і іншими компаніями. Стимулювати кадри потрібно. Є 2 варіанти стимулювання, це, які примушують людину працювати. Це заробітна плата і острах втратити цю заробітну плату. Ми маємо про це пам'ятати. Якщо ми говоримо про кадри, то кількість вакантних посад державної служби в цьому році збільшилось на 4% порівняно з кварталом 4 минулого року.
Також збільшується кількість державних службовців, які мобілізовані, і це буде прогресувати. На жаль, збільшується кількість державних службовців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях в межах районів воєнних бойових дій. Аби вирівняти ситуацію, парламент вніс зміни до чинного законодавства, зокрема закону України про міжнародне територіальне співробітництво. У першому читанні ухвалено законопроєкт, що передбачає 50% доплати до зарплати посадовцям, тим фахівцям, хто працюватиме на міжнародних проєктах. Буде готуватися до другого читання, будемо дивитись на механізми, як це можна покращити. Тут треба єдине, що розуміти, що це теж дуже непроста дискусія з європейськими партнерами, бо вони за сталість, за те, щоб було великі, щоб основою був посадовий оклад. Нам дуже важливо створити систему інституційної підтримки процесу євроінтеграції на регіональному та місцевому рівні. Приблизно так, як ми робили на початку децентралізації, коли також було запроваджено заступників з питань децентралізації, регіональні офіси, центральний офіс, де були залучені представники експертного середовища відібрані, які допомагали громадам фактично реалізовувати багато завдань на старті. Учасники круглого столу обговорили також функціонування інституту старост в умовах війни, зокрема утворення старостинських округів, призначення та діяльність старост в умовах воєнного стану. Це більшість новел, які нам порекомендувала і попрохала внести саме місцеве самоврядування. Величезну проблематику відносно інституту старост ми ж зібрали вже майже рік, їздимо по Україні і спілкуємось не тільки на цю тему, але на цю тему в тому числі. Розуміємо, що ми будемо рухатись в найближчому часі, що робимо, зробили зараз, що будемо рухатись в найближчому часі і що будемо робити потім. Спілкування з місцевим самоврядуванням дає свої плоди. Спрощення процедури призначення старост і питання подальшої їх роботи. Це ми все врахували і підкоригували до другого читання безпосередньо в цьому законопроєкті 95-18. Комітет розглянув ці питання і врахував всі думки нашої асоціації. І нарешті 95-18 буде прийняти з урахуванням всіх поправок, які вносили і наша регіональна відділення, і Українська асоціація. Тому старости будуть призначатися військові стани, а потім буде перемога, будемо бачити, що буде далі.